Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Сьогодні третій день. У центрі Херсона поруч з меморіальною дошкою загиблим у часи Другої світової війни військовополоненим на стіні нацистська свастика. У середу вранці, 29 серпня, директор департаменту житлово-комунального господарства міста Олексій Войтенко пообіцяв, що його працівники замалюють прояви вандалізму. Але до сьогодні це не зроблено. Колишня взуттєва фабрика по вулиці Рішельєвській. На стіні навколо меморіальної дошки загиблим військовополоненим у часи Другої світової війни невідомі залишили написи. Поруч з державним гербом – нацистські свастики. Ось як коментує ситуацію директор департаменту житлово-комунального господарства Олексій Войтенко. Я тільки від вас узнав об существующей проблемі. Безусловно, ми приймемо міри і наведемо порядок. Мене єдине огорчає таке відношення до нашої історії. Ну и к памятникам наших граждан. Очень надеюсь, что это точечный случай, и мы больше такого не увидим. Ну, вот вы мне сказали сейчас, я в ближайшее время этим займусь. У часи Другої світової війни на цій території був концтабір. Тут загинули понад 5 тисяч військовополонених, серед яких і херсонці. Олена Протопопова, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Сьогодні, 31 серпня, останній день аналогового мовлення. Наші кореспонденти дізналися, що до кінця цього року воно повністю відключено не буде. На Херсонщині діятимуть такі передавачі у 7 населених пунктах. Про це нам повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Херсонській області Сергій Мовчан. 1 вересня в Україні залишиться працювати 758 аналогових передавачів. Зокрема, на Херсонщині 26 телевізійних каналів будуть працювати в аналогу. Це 23 канали, які мають ліцензії на мовлення, і 3 канали за тимчасовими дозволами на мовлення. Конкретно, якщо говорити по Херсонській області, де буде відключено, де не буде відключено, то я можу сказати точно, що не буде відключатися аналоговий сигнал у 7 населених пунктах Херсонської області. Це, власне, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцьке, Генічиськ і Чонгар. Чому так відбувається? Тому що ця територія Чорного моря, територія Присиваш і Азовського моря – це є території, які межують з окупованим Кримом. Відповідно, передавачі з вежі Армянська мають глибоке проходження на території Херсонської області, як з аналоговим, так і з цифровим сигналом. Таким чином ми хочемо захистити південь України від проходження російського сигналу. Воно ж би завершено, а ранок на Скіфі триває. Я з вами зустрінусь за 25 хвилин. До побачення.